Заворушилися, і там я вже щось в РНБО ми поговорили, там ми з Міністерством реінтеграції територій окупованих поговорили. Я коли став міністром, то буквально, здається, на другий чи третій день покликав до себе із своїх відповідних співробітників і сказав, мене цікавлять наші бачення деокупації Криму. Це має бути у нас цей документ під рукою. Вони почали його писати, написали. Зараз він у мене на столі, я його читаю. Це такий там не одна сторінка текстом. Ну вот, вы услышали заявление министра иностранных дел. Вообще, как так получилось, что долгое время, а именно уже на протяжении 6 лет, нет деоккупации по стратегии полуострова? Стратегії по деокупації полуострова. Ну, власне, зробимо один висновок зі слів Кулеби, її досі немає. Те, що її розробляли, або те, що її міністр зараз розглядає, це означає, що її досі немає. Як вийшло? Ну, так само, як немає стратегії по деокупації тимчасово окупованих Донецька і Луганська. Так само, як немає багатьох стратегій, пов'язаних з тим, яким чином проводити не деокупаційні заходи, а будь-які інші стратегічні речі. Так само, як немає якогось середньострокового планування. Ну, в принципі, це достатньо стандартна проблема для всіх сфер окремо. А по Криму це питання ще складніше тим, що ну от не почали з цього. Якби починали з самого початку з якогось більш-менш планування на середньостроковий час, можливо, через 6 років би ситуація трохи була б інакше. Хоча в цьому, чесно кажучи, є сумніви. Ну, тема Крыма, войны, это же одна из основных тем. Что может быть важнее восстановления территориальной целостности нашей страны? Я, чесно кажучи, для себе не даю відповідь на це питання. У мене немає відповіді. Мабуть, нічого. Дійсно немає. Хтось інший може якісь знайти. Це залежить від того, яка, знаєте, у людини там концепція, як він бачить державу взагалі в своєму житті. Я не бачу більш важливішого, ніж це питання. І знаєте, в чому складність? Будь-які ці 6 років, коли ми обговорювали якусь заяву або якусь дію з боку органів державної влади, ми ніколи не могли, ну я особисто ніколи не міг зрозуміти, це добре чи погано, грубо кажучи, якщо вже таку дихотомію зводити. Тому що будь-який захід він може оцінюватись лише в межах якоїсь концепції або стратегії. А цієї стратегії не було. Тобто це був постійний, знаєте, або хаотичний рух, або рух по колу. І зараз ми прийшли в те, що, ну, принаймні, міністр розуміє цінність того, щоб була як стратегія. Інше питання полягає в чому? З однієї сторони, немає концепції органів державної влади і правильно поставлене питання, що немає протягом ще довгого проміжку часу. Інше питання – це політична складова, яка так само має бути відображена. Люди, які йдуть в ту чи іншу, знаєте, сферу політичного життя, вони все одно мають мати свої напрацювання. Поки що цього, я так розумію, так само немає. Ну і, власне, інше питання – це ж не тільки компетенція, дійсно, Міністерства закордонних справ. В якій стадії там РНБО з цього приводу? Можливо, є якісь напрацювання Інституту стратегічних досліджень, які були десь передані і загубилися по дорозі. Представництво президента. Представництво президента. Я зараз, останнє, що там представництво президента – це ретрансляція меседжів Володимира Зеленського, в чому я погоджуюсь, це представництво президента, і слова президента стосовно Криму мають розміщуватись на сайті представництва президента. Але інше – це, там, вибачте, вебінари представника президента в Автономній Республіці Крим стосовно міжнародних злочинів. Ну, це теж важливо, але це не зовсім те, чим, мені здається, зараз має займатися представництво президента. Ну, от ми потрапляємо в такий, відносно в те саме замкнуте коло, в якому 6 років і перебували до цього. Просто його десь в якомусь моменті треба розірвати. І добре, що якщо міністр закордонних справ береться за це, то якщо він принаймні зробить якісь рухи в цьому плані, це буде щось, як мінімум, ми в переговорах будемо розуміти, на що ми орієнтуємося. Бо поки що розмова про те, що було б непогано підняти Крим в питаннях переговорів з Російською Федерацією, ну було б непогано. Мы вернемся к этой теме, обговорим ее более подробнее. Но вот относительно стратегии. Вы же слышали Дмитрия Кулебу, который сказал, что они уже вели переговоры с представителями РНБО, уже разговаривали с представителями Министерства по вопросам временно оккупированных территорий, уже какие-то наработки есть. Все же стоит ли ожидать, что в ближайшее время мы сможем увидеть хоть какой-то документ или что-то вот похожее на стратегию деоккупации Крыма? Не придется ли нам ждать опять столько же? Невідомо. Ну, відверто кажучи, я не можу сказати, на якому етапі знаходяться ці розробки, щоб якимось чином взагалі займатися тією невдячною справою, якою є прогнозування в Україні.
Я думаю, що, по-перше, в тому вигляді, в якому стратегію та детально, концептуально вона не буде повністю викладена на публічний розсуд громадськості, тому що це не той документ, який повністю має бути публічним. Але концепція, загальне розуміння того, що є стратегічним в цьому випадку дійсно маяками для української держави, воно має бути винесено і затверджено на засіданні Ради національної безпеки і оборони і стати після того публічним. Коли воно буде? А какой вы видите стратегию по деоккупации Крыма? Что это должно быть? Какие пункты бы вы там отметили? Мається на увазі, які пункти необхідно зробити Україні з огляду Конечно, на те, да, щоб в деокуповувати направлении Крим? деоккупации полуострова. Власне, у нас єдиний варіант цього розвитку, Україна його з самого початку пояснила, це те, що ми не розглядаємо поки що мілітаристський формат. Тобто ми розглядаємо лише в дипломатичному плані рухатися так само шляхом продовження тих санкцій, шляхом того, що дійсно ми чекаємо з цього ефемерного випадку, поки що ефемерного найближчим часом, коли Російська Федерація буде перебувати в режимі пертурбації через внутрішні якісь обставини, будь-якого характеру можуть бути. І після цього можливо буде ставити питання стосовно нелегітимної і нелегальної процедури приєднання Криму до РФ. Для цього є підстави, для цього є проблеми в рішенні Конституційного суду Російської Федерації, для цього є проблеми рішення Держдуми Російської Федерації. Там є правові підстави, за які можна чіплятися. Є вже насправді розроблені з цього приводу доктринальні концепції. Все це має вкладатися загально в стратегію цю, розуміння того, за що ми будемо чіплятися. І це має прораховувати зараз. Насправді, частина цієї роботи проведена вже, але проведена, наскільки мені відомо, абсолютно, скажімо так, індивідуально або науковцями, або експертами окремо. Можливо, їх варто залучати. Вы зацепили тему переговорных площадок относительно временно оккупированного Крыма. И вот вчера в эфире нашего телеканала министр иностранных дел Дмитрий Кулеба высказался насчет того, должны ли мы создавать переговорный формат. И он сказал, что мы должны понимать, что если будет переговорный формат по Крыму, Россия в нем участвовать не будет. Давайте послушаем его прямую речь. Ми в МЗС зараз працюємо над тим, щоб такий формат придумати і внести його на розгляд президента. Інше питання, що можна формат придумати, але ще треба залучити в нього потрібних учасників. Ми маємо розуміти, що будь-який формат щодо Криму, переговорний формат щодо Криму, такий спеціалізований, така платформа не буде включати Росію, тому що вона просто відмовиться брати в ній участь. Ну а с нами сейчас на прямой связи Андрей Пьянтковский, российский публицист. Витаю, здравствуйте. Добрый день, Гаша. Добрый день. Да, только что вы услышали заявление министра иностранных дел Украины Дмитрия Кулебы, который сказал, что Россия в каких-либо переговорах по Крыму участвовать не будет. Как вы считаете, есть ли смысл тогда создавать какую-то международную площадку, на которой бы обсуждался вопрос восстановления суверенитета Украины над Крымом? Ну, конечно. И, собственно, что так сказал нового Кулеба? Конечно, агрессор не будет участвовать ни в каких переговорах по возвращению захваченным территорий. Ведь цель вот этих площадок – это оказывать международное давление на страну агрессора. И потом ведь сегодняшние власти в России не вечны. Возникнет другая власть, и возникнет на каком-то этапе возможность обсуждать с российскими властями этот вопрос. Угу. Но вот скажите, все же есть ли что-то, что могло бы заставить Путина, Кремль сесть за стол переговоров по Крыму? Если да, то что? Путина ничто. Но после ухода Путина к власти или в результате серьезного социально-экономического и политического кризиса в России такие условия возникнут. Я вам больше скажу, пока Путин находится у власти, нет никаких посылов не только для возвращения, но для возвращения оккупированной территории Донбасса. Это не значит, что Украина и международное сообщество, поддерживающее
должны добиваться этого возвращения или отказываться от своей принципиальной позиции. Ну вот смотрите, если речь не идет, да, там о какой-то международной площадке, на которой бы участвовала Россия, наивно было бы предполагать, что они по доброй воле пойдут вот на эту переговорную площадку. Но речь идет о создании вот какой-то площадки, на которой группа стран будет разрабатывать механизмы санкционного, возможно, какого-то давления на Россию, в результате чего она будет вынуждена, да, там покинуть Крым, отдать оккупированные территории. Вот санкционный режим, вот такие вот механизмы в виде санкционного режима разве не смогут повлиять и вынудить? Ну, санкционный режим влияет сейчас на состояние дел. Если бы не было санкционного режима, то Россия пошла бы на военную эскалацию на востоке Украины, и это закончилось бы не только аннексией Крыма, но расчленением Украины и полным подчинением Украины и России. Но этого не происходит благодаря санкционному давлению и благодаря твердой политической позиции Соединенных Штатов. Россия, Европа, к сожалению, ослабила свою позицию давления на Украину, но американский политический класс, так называемое глубинное государство, Deep State, несмотря на все заигрывание Трампа с Путиным, очень твердо держит эту позицию. Мне кажется, мы потеряли связь, нет? Скажите, а вот и последнее, что я хотела спросить, вот вы сказали, что пока режим Путина и сам Путин не перестанет быть у власти, вот эти вопросы, к сожалению, не будут решены. А в чем заключается международный план Путина? Чего он хочет добиться в конечном итоге? Он хочет признать новой Ялты, так называемые, заставить Запад признать за Путиным исключительное право на господство, вот, прежде всего, как минимум на всем постсоветском пространстве, а так и расширенные его хотелки и в Восточной Европе над бывшими странами социалистического лагеря. Это нереализуемая мечта. И, собственно, барьер к этому агрессивным планам Путина поставил Украина своим героическим сопротивлением и западные державы, прежде всего Соединенные Штаты, которые Украину в этом сопротивлении поддерживают. Ну а если говорить о западных странах Европейского Союза, они это понимают, по-вашему? А в западных странах Европейского Союза картина совершенно другая. Ну, во-первых, Макрон полностью превратился, как вот говорят, такой есть политический термин, пуделя Путина. Он, видимо, Путин нашел какие-то рычаги давления. Меркель занимала, надо отдать ей должное, вот в первые годы агрессии, в общем, основная такая поддержка Украины оказывала Европа под руководством Меркеля, как такой естественный лидер. Но она уже уходящая натура, и ей сейчас, во всяком случае, она не может быть лидером европейской. Вот вы обсуждаете сейчас в Украине визит в Германию Кулеба и Ермака. Да. С полной уверенностью могу вам сказать, что слово «Крым» на этих переговорах в Германии просто даже не прозвучит. Почему? Ну, потому что его нет и в формате Минских соглашений, и Европа очень сильно сдает позиции даже по вопросу ОРДЛО, а не по вопросам Крыма. На этом фоне очень важны последовательные заявления государственного секретаря США Помпео, который все время подчеркивает, что санкции против России будут сохраняться до полного восстановления Украины своего суверенитета над Крымом. Мы заканчиваем. Я хочу сказать еще об одной площадке, которой, мне кажется, украинская дипломатия пренебрегает. Это исламская конференция, исламский мир. И тут очень большую поддержку может оказать вам Турция.
Турция занимает достаточно последовательную и твердую позицию как в защите прав крымско-татарского населения, так и суверенитета и территориальной целостности Украины. Согласна, Вот но ведь это Турция тоже заигрывает с Путиным, нет? В последнее время Турция уничтожает очень решительно путинских ихтамнетов в Ливии и в Сирии. А вот эта позиция твердая по Крыму, Турция ее поддерживала даже в тот период, когда у нее были более близкие отношения. Это принципиальная позиция Турции. А вот эту исламскую международную площадку, кроме Турции, кто еще может войти? Ну, есть такая организация, исламская конференция. Да, и я знаю. думаю, Турция способна и подставить вопрос Крыма и прав крымско-татарского населения на этой конференции и организовать поддержку достаточного количества членов этой организации. И вот что у вас я хотела еще спросить. Вы знаете, вот некоторое время назад, на прошлой неделе, у нас в Украине был скандал с пленками Байдена, Порошенко, который опубликовал народный депутат внефракционный Андрей Деркач. И мы вот, собственно, обсуждали вот с политологами, с экспертами, с политиками этот вопрос, зачем, собственно, Андрей Деркач опубликовал переговоры Порошенко и Байдена. Звучало очень много версий. Одна часть говорила, что это провокация со стороны России, чтобы подорвать двухпартийную поддержку США, а другая часть говорила, что, учитывая отношения Деркача с адвокатом Трампа, что это вполне возможно, что организовано было со стороны США. Вот как вы думаете, что это было? Это провокация России, и не случайно, что адвокат Трампа в этом участвовал. Россия хочет сделать некий подарок, Кремль, подарок Трампу, чтобы активизировать его антиукраинскую позицию. Я вам сказал же, что весь военно-политический истеблишмент Соединенных Штатов поддерживает Украину, за исключением одного человека. И, в общем-то, они как бы отодвинули Трампа в сторону. Был в Киеве Помпео, и министр обороны Эспер все время озвучивали эту политику поддержки Украины. Вот Москва хотела активизировать Трампа, чтобы он смог парализовать вот эту поддержку Украины военно-политическим классом Соединенных Штатов. Но эта провокация уже провалилась. На следующий же день Помпео от лица Госдепартамента сделал заявление, осуждающее этот слив как нарушение дипломатической практики. Естественно, потому что откуда взялись материалы для этого слива? Из офиса президента, в котором по наследству от Порошенко хранятся все эти записи. Вот и откровенный предатель Украины и кремлевский агент Ермак передал такому же кремлевскому агенту КГБ с большим стажем, этому, как его, Деркачу, эту пленку. И согласие Зеленского, конечно, они эксплуатировали, как мы увидели на пресс-конференции Зеленского, они эксплуатировали вот эту клокочущую личную ненависть Зеленского к Порошенко. И не знаю, понимал ли этот некомпетентный президент Украины, не понимал, что он наносит удар не по Порошенко, а по своей стране, пытаясь лишить ее критической ключевой поддержки единственного серьезного стратегического партнера. Спасибо вам большое. Спасибо, что связались с нами. Андрей Пиантковский, российский публицист, был с нами на прямой связи. Ну вот, давайте сначала начнем и с вами тоже обговорим международные площадки по Крыму. Вы тоже слышали заявление Дмитрия Кулебы, который сказал, что Россия вот в подобных переговорных форматах по Крыму участвовать не будет. По-вашему, есть ли тогда смысл создания вот такой международной площадки? Я погоджуюся в будь-якому випадку, що вона не буде приймати участі, тому навіть коли ми з вами перед цим обговорювали формати якоїсь стратегії тощо, ми всі виходили з ситуації з якогось моменту, який відбудеться в майбутньому.
та всередині Російської Федерації. Тому що зараз ми констатуємо факт, що є сильний і слабкий гравець. Ми в цьому випадку в ролі слабкого, і використання нами тез про те, що стандартний світовий порядок, який існував, наприклад, до анексії Криму, має бути відновлений, на сьогоднішній день просто не працює. Тому що цей світовий порядок, він часто в деяких регіональних, зокрема на Близькому Сході, в Україні, компонентах просто знищується. І апелювати до того, що було раніше, нас просто не виходить. В силу цього ми чекаємо того моменту, коли нам вдасться знову-таки підняти питання легітимності і легальності анексії Криму у Російської Федерації України. Поки цього моменту не наступило, Російська Федерація почуває себе абсолютно спроможною та не вступати в будь-які переговори по Криму і просто робити вигляд, що це питання їхнього автономного округу, яке закрито і тому подібне. Поки така ситуація зберігається, дійсно вона не буде знаходитися. Але відповідаючи на ваше питання, чи треба все одно продовжувати міжнародну комунікацію, так треба. Тому що навіть пояснювати Європейському Союзу, чому мають продовжуватись піврічні санкції по Криму, все одно треба частіше з якихось різних платформ. Можливо, ця платформа буде спроміжна в цьому. Ну вот видите, Андрей Андреевич говорит, что ничто не может вынудить Российскую Федерацию вот пойти на вот такое и пойти на добровольное такое обсуждение Крыма на международной площадке. И что вопросы эти начнут решаться только после падения режима Путина. Вот вы согласны с такой вот позицией, с такой точки зрения? Я приблизно тільки що те саме сказав. Просто, Ну а что, все-таки же должно что-то быть, что могло бы вынудить или нет? Ну що саме? Якщо ми говоримо про те, що попередній, наприклад, формат, який опинився світовий після Другої світової війни, особливо в контексті континентальної Європи, він полягав в тому, що в більшості випадків, крім Грузії, України в 2014 році, країни поважали територію на іншу. Правильно? Таких випадків, особливо в контексті того, щоб це, Балкани, там інша була ситуація, був розпад країни, але говорити про те, що в абсолютно спокійній ситуації відбувалася анексія іншої території, яка сприймалася як належна, такого конкретно не було. Росіяни почали розвалювати цей формат, який ще був побудований, по суті, після Вестфальського миру. Зараз апелювати до того, що давайте будемо використовувати інструменти міжнародного права проти Російської Федерації, не виходить. Чому? Тому що міжнародне право базується не на інституті примусу якоїсь однієї держави інших держав. Немає цих механізмів засобів примусу, які, наприклад, в національному праві. А він базується на загальному погодженні того ситуації, що так, нам, всім державам, краще співіснувати в мирному форматі. Якщо одна виходить з цієї концепції і починає порушувати ці правила, інші мають для себе визначитися. Або вони якимось новим інститутом примусу починають щось робити з цією державою, чого, в принципі, не зроблено, або все це існує в такому хиткому вигляді, що всі роблять вигляд, що міжнародний порядок існує, а насправді дехто об нього ноги витирає. Тому говоримо про той формат, що коли Росія стане слабшою, ніж вона є на сьогоднішній день, в цей момент можливо піднімати наші питання, пов'язані з претензіями по Криму. Але перше, для цього дійсно треба бути готовим з будь-якої сторони. Друге, ми вже не говоримо про ті формати, що Україна має бути сильною з точки зору економічної. А третє, повертаємось до очікувати просто всліпу, що там режим Путіна впаде і це відбудеться завтра, на сьогоднішній день просто не приходиться. З іншої сторони, там відбуваються в Російській Федерації певні процеси, які можуть бути нам помічними, але просто треба розуміти, що є ті речі, на які ми на сьогоднішній день не впливаємо. От те, що відбудеться всередині Російської Федерації, від нас не залежить. Але від нас залежить те, що якщо це відбудеться, як ми це використаємо. І ось це питання до стратегії, це питання до Міністерства закордонних справ. Если бы одной из сторон конфликта не была бы Россия, если бы не Россия начала эту войну, то Запад действовал бы так же или гораздо жестче? В цьому випадку мені важко уявити, хто б це міг бути. Давайте спробуємо. Беларусь. Так ми і розуміємо, що, власне, цього не відбулося б. І в цьому, в принципі, є відповідь, закладена в самому питанні. Дивіться, я ще окремо, мабуть, торкнуся з того, що тільки що включали, говорили про можливість злучення Туреччини до цього процесу. Знаєте, тут треба з однієї сторони розглядати абсолютно будь-які варіанти, і синергію залучення різних країн, як з своїми інтересами до цього процесу, щоб в кінцевому випадку отримати позитивний результат для України і відновлення територіальної цілісності. І тому тут
треба, ну, з однієї сторони, всі варіанти треба розглядати, да? А з іншої сторони, треба пам'ятати, що у турків є свій інтерес, і вони на сьогоднішній день дійсно виступають серйозним політичним гравцем регіонального рівня. І з росіянами вони ведуть свою політику. Дійсно, з однієї сторони вони їх мочать в Лівії, а з іншої сторони у них є абсолютно хороші дипломатичні стосунки по іншим процесам. Тому треба пам'ятати, що турків до будь-якого процесу залучати треба дуже обережно, щоб так не опинилося, що потім цей Крим придеться замість Російської Федерації у Туреччину забирати. Скажите, вот относительно вот международного консенсуса, да, групп стран, которые бы могли собраться и разрабатывать какие-то санкционные механизмы в отношении России, какие вот группы, какие страны вы бы видели и с кем нам нужно сейчас больше всего взаимодействовать, чтобы разрабатывать вот эту дорожную карту какую-то? Я зроблю одразу ремарку. Мені здається, що ніхто з нами не буде розробляти ці санкції. Тобто ми маємо самі їх розробити, ми самі маємо запропонувати. Ми повинні прийти з предложеннями к определенной групі стран. І ці країни, ну, в цьому випадку те саме, що у нас є. Так само це Європейський Союз. Тобто, розумієте, насправді це ж не означає, що ми маємо придумати новий інший формат санкцій, які не застосовуються, а тут почнуть на 6-му році застосовуватися в якомусь новому вигляді. Ні, мова йде про те, що нам треба створити додаткову просто переговорну площадку для того, щоб продовжувати нав'язувати свою позицію, зокрема через санкції Європейського Союзу. Тобто це можуть бути ті самі частково країни, які є лідерами в Європейському Союзі. Так само, я не бачу іншого варіанту, як не залучати Сполучені Штати Америки. Але дивіться, в будь-якому випадку тут важливо зосередитись більше на змісті, ніж на формі. Ми зараз більше обговорюємо цю площадку, майданчик, і це більше як форма того, що ми збираємося залучати країни західного світу до вирішення наших проблем. Там, чому вони, на жаль, останнім часом не сильно готові робити. А інше питання – це все-таки того, що ми маємо більше зосереджуватися на змісті. Тобто, навіть якщо не буде якоїсь окремої площадки, все одно це означає, що нам треба більш проактивнішу позицію займати, про що говорять вже не перший рік в українській дипломатії в цьому вигляді. Тому що я просто нагадаю, що насправді ж цього певний час довго і не здійснювалося. Во время пресс-конференции президента Зеленского, вот вы, если смотрели пресс-конференцию, да, вопрос Крыма прозвучал всего лишь один раз, да и то в самом конце. И прозвучал он от телеканала АТР. А так на протяжении всей трехчасовой пресс-конференции мы, к сожалению, не слышали вот вопрос Крыма. Почему, как вы думаете, вот чей это провал? Это провал украинской информационной политики? Это, наоборот, пробел журналистов, которые не задают вот эту повестку дня? Что происходит? Почему Крым остается в периферии? Тому що в українському політичному житті треба це, на жаль, сказати, з'являється багато більше цікавіших інформаційних приводів, ніж Крим для українського суспільства. Власне, оскільки так виходить, журналісти є відзеркаленням в цьому плані українського суспільства і задають ті питання, які здатні, зокрема, і принести рейтинг їм. Крим на сьогоднішній день цей рейтинг принести не може. Я не хочу помилитися чітко з роком, мені здається, це був 2017 рік. Можливо, 2018. Але Міністерство інформаційної політики, те, що називалося Мінстець, розробляло певні, мені це важко назвати концепції, але вони це називали концепції, пов'язані з інформаційною стратегією. Да. І пам'ятаєте, в одному з звітів там наводилася вже тоді інформація, пов'язана з тим, наскільки зменшилося інформаційне висвітлення Криму, як в національних каналах, так і окремо в долі інформаційних. 1,5 часа в неділю. Там зводилося, можна говорити про те, що там був різний період, але вони прийшли в своєму висновку до того, що в кінцевий момент їх моніторингу, на той вже момент, в 2017 році, це зводилося на нюанс. Чому? З однієї сторони, дійсно, немає нових актуальних інформаційних приводів, якщо ми говоримо в контексті медіа, їх не існує. З іншої сторони, це все-таки питання державної політики і нав'язування цього порядку денного так само провалюється. Але чому? Тому що нема чого запропонувати зараз. Настільки складне і комплексне питання, що його політики, зокрема як цього режиму, так і попереднього, намагаються не піднімати. В силу того, що запропонувати їм самостійно нема чого. А шукати для себе нові інформаційні приводи для того, щоб їх починали в ЗМІ пинати ногами і сказати, як справи, ми повернули Крим, а коли ми його повернемо? Вони самі не хочуть. В силу того, це просто політтехнологічні історії, які достатньо прості і чітко розуміються в Офісі президента або в адміністрації президента, якщо ми говоримо про 2017 рік. Вот мы только что с Андреем Андреевичем говорили про
то, что 2 июня, да, 2 июня, если не ошибаюсь, в Германию поедет глава офиса Андрей Ермак и поедет министр иностранных дел Дмитрий Кулеба. А до этого мы знаем, что там был Дмитрий Козак с российской стороны. Вот каковы ваши ожидания? Будет ли там все-таки подниматься Крым или не будет? Та я, мабуть, погоджуся і відповім коротко, ні, не буде. Тому що для того, щоб просто піднімати питання, якісь, у тебе мають бути концептуальні якісь напрацювання стосовно того, що ти можеш запропонувати як варіант вирішення там, або подальшого розвитку цієї проблеми. Ні, цього не буде. Нам нечего предложить, получается. Ну, с вашей точки Та зрения. мені здається, і як і нам, так і країнам Західної Європи, які б вирішили запропонувати щось нове для нашої допомоги, просто на вигляді якоїсь концепції, їм так само нема чого запропонувати. Ми будемо влазити в ту саму історію, пов'язану з чим? Ми намагаємося все це аналізувати в умовах існуючого та міжнародного порядку в нашій голові, який нам був до 2014 року, а він змінився. Тобто те, в чому ми аналізуємо, що начебто це неправильно, давайте всі щось зробимо з Російською Федерацією, всі в той момент закрили на це очі. Міжнародний порядок якогось очікував, він зламався. На сьогоднішній день він існує в вигляді фікції. А фікцію застосувати до чогось реального неможливо. Тому ми всі чекаємо або щоб знову змінився міжнародний порядок, або щоб щось сталося з агресором. Тому що ми нав'язати силовий порядок розвитку цього питання не можемо. Ось, в принципі, всі замерли в очікуванні. І якраз це є основна проблема в будь-якій стратегії або будь-яких варіантах, які хтось комусь запропонує. А что будет обсуждаться? Ну, власне, я так розумію, що питання все одно по Мінську буде більше йти і в контексті Донецької, Луганської області. На жаль, конкретно, можливо, є вже оприлюднений, або десь була позиція міністра закордонних справ стосовно, зокрема, можливо, на вашому каналі вчора, стосовно того, що збирається обговорювати, мені невідомо. Какой план по Донбассу? Вот сейчас мы видим какие-то действия, которые по Донбассу, да, ведутся. У нас есть Минские соглашения, у нас там есть трехсторонняя контактная группа, на которой создаются какие-то консультативные советы, где Россия выступает даже не агрессором, а посредником. Вот это, к сожалению, мы начинаем видеть в последнее время. Вот что будет? Какой план по Донбассу? Ну, наскільки я розумію, що все одно, якби Російська Федерація не намагалася останнім часом дистанціюватися від своєї участі в війні на сході України, вона в нашому розумінні так само залишається країною-агресором. Раз. Так само у нас тристороння контактна група проходить в переговорах України і Росії, в якій, власне, ОБСЄ виступає посередником. Ну, про посередництво Російської Федерації в цьому процесі не йде мова. Якби вони намагалися це показати, або там деякі українські політичні партії, начебто українські, намагалися це показати. Ні, вони залишаються в цьому процесі стороною переговорів. Який план? Наскільки я бачу, план полягає в тому, щоб все-таки намагатися реалізувати домовленості 9 грудня озвучення спільному комюніке країн, які приймали участь в нормандській зустрічі. Мова йде про декілька складових. Ми пам'ятаємо, це обмін всіх встановлених на всіх встановлених, розведення на 3 ділянках і питання, то, що у нас називається правове регулювання політичної частини Мінська. А поки що всі ці 3 питання залишаються підвішеними, тому що, як ми розуміємо, для України в контексті, який нам нав'язує РФ, третє питання, саме правове регулювання політичної складової Мінської, є найкритичніше і найгативніше, тому ми в нього не ліземо. Питання всіх встановлених на всіх встановлених обмін так само провисає, тому що ми можемо констатувати серйозні успіхи Зеленського в цій частині, зокрема в кінці грудня і влітку, але все одно залишається частина українських людей і ще останній обмін, але це одно, наші люди залишаються в полоні невизнаних республік. В силу цього ми можемо згадати і позицію Лутковської, яка говорила про те, наскільки складним є цей переговорний процес, наскільки взагалі складним є оце поняття встановлених. Тому що ми чітко знаємо, що люди знаходяться там, а ці просто відмовляються визнавати, що вони є, хоча у нас навіть мінімальні якісь документи з їх ніде республік існують. Тому другий момент складний. І третє, зараз в силу пандемії так само зупинилося процес встановлення тих ділянок, яких може бути взаємне розведення бойовиків і Російської Федерації, і України з іншої сторони. Тому ось план продовжувати всю цю історію. Но стрелять продолжают. 100%. Так само. Тобто іноді треба, іноді дуже важко, і мені, мабуть, завжди дуже важко розмежувати, з якою метою стріляють. Тому що ми розуміємо, що з однієї сторони може бути це сплановані дії Російської Федерації, які просто там часом піднімають ставки, накаляють, часом опускають. А з іншої сторони це може бути просто ті ж самі провокації з боку бойовиків.
Тому що, якщо ви розумієте всі, якщо закінчиться процес переговорів так чи інакше якимось успіхом, і Україна, і Росія дійдуть до миру в будь-якому форматі, то бойовики в цьому випадку залишаються в найгіршій історії. Тому вони так само розуміють це питання їх фізичного виживання, і вони будуть здійснювати ці самі провокації. Вот вы сказали про заключенных, про военнопленных. Когда была встреча 4 лидеров в нормандском формате в декабре, вы помните, президент Зеленский после уже встречи вышел к журналистам и сказал, что есть несколько треков, есть заключенные с Донбасса, есть отдельный пакет политических заключенных из временно оккупированного Крыма. Вот как вы думаете, вопрос освобождения политических заключенных из временно оккупированного Крыма, он вот реальный, когда он может быть реализован? Потому что в тюрьмах продолжают сидеть, большинство из которых у политических заключенных крымские татары. И дети их растут сейчас просто без отцов. В більшості своїх це кримські татари, Да. насправді. Дивіться, відповідаючи коротко на ваше запитання, я не думаю, що це можливо найближчим часом. Я не бачу причин, чому б це стало можливим найближчим часом. А тепер поясню, чому я так вважаю. Є в деяких, ми розуміємо, що питання і Криму, і Донбасу, воно є надскладним. Воно є надскладним і для Володимира Зеленського, і так само було складним для Порошенка. Зеленський прийшов в українську політику не з політики. І багато його заяв, які ми чули і під час президентської кампанії, і навіть після того, як він став президентом, дуже часто висловлювали його людську і просто людське бажання закінчити війну, повернути Крим, але це були заяви, в першу чергу, не політика. Цим він і підкупає в цьому випадку своєю щирістю, а з іншої сторони, в цьому часом ми не чуємо, серйозні проблеми, які існують реально в політичному аспекті. Тому, коли ми говоримо про необхідність повернути, на нашу думку, політичних в'язнів та і незаконно засуджених кримських татар або інших в'язнів сумління в Україну, ми маємо розуміти, що якщо ці люди потрапляють в цьому вигляді в обмін, то Російська Федерація так само ставить під сумнів легітимність анексії Криму свою. Тому що якщо ми говоримо про те, що це є політичні в'язні, які незаконно засуджені, це означає, що вони засуджені так званою суддівською юрисдикцією. Розуміють, що суддівська влада – це частина державної влади в Російській Федерації. Якщо вони визнають про те, що це було незаконно, це означає, що вони ставлять під сумнів взагалі весь механізм державної влади на Криму. Тому вони на це не підуть. Можливий другий варіант лише в тому вигляді, як це було влітку. Пам'ятаєте, 35/35? Коли Сенцова, до речі... 7-го. Можливо. Да, я міг помилитися. Да, можливо, це було в вересні. Дивіться, питання в тому, що так само там говорили, що Сенцова точно не буде в обміні з Україною. Але його все-таки обміняли. Можливо, от такий незрозумілий взагалі правовий механізм вдасться застосувати і для обміну кримчан. Але теж треба розуміти, що не всіх. На жаль, я б на місці президента не робив би такі заяви, тому що я розумію, що в майбутньому такому близькоосяжному це неможливо. Еще одна тема, которую мы хотим с вами обсудить. За 6 лет оккупации так и не создали Крымский парламент в экзиле. О преимуществах такого органа рассказала экс-советница премьер-министра в правительстве Гончарука Светлана Залищук. Давайте ее послушаем. Що стосується уряду в екзилі, я особисто підтримую цю думку. Повторюся, вона співпадає з головним принципом, з моєї точки зору, який повинен діяти відносно Криму. Це проактивність. Це постійна увага, це рішення, це задіяння міжнародних майданчиків, політичних, судових, експертних, соціально-мережевих і так далі. Тому однозначно вважаю, що так, і хотілося б, щоб президент Зеленський більше приділяв цьому увагу. Я вважаю особисто, це має бути Київ, однозначно, де ухвалюються всі рішення. Прем'єр в екзилі повинен постійно заходити до президента, до прем'єра, до Кримської прокуратури, до прокуратури, де багато збирається, документуються злочини проти людяності, військових злочинів і так далі. Вважаю, що вони повинні бути тут і багато де за кордоном. Поможет ли создание правительства в экзиле на материке, приблизит ли деоккупацию Крыма? Я не думаю, що це буде впливати на само наближення до окупації Криму, але я думаю, що це може бути використано як один з інструментів самої деокупації в той момент, коли зовнішні обставини стануть для цього сприятливими. Тобто застосування ми маємо показати, що ось дивіться, органи державної влади, які зараз, державної влади,
які створені в Криму, вони є незаконні і нелегітимні. Ось, будь ласка, є альтернатива. А как можно это реализовать? В той момент, коли це буде відбуватися, ми ж навіть не знаємо. Може, знову просто розумієте, у нас є в цьому, все, що ми обговорюємо, в цьому рівнянні є одна невідома складова, від якої все залежить. Та? Коли це і як це відбудеться. І з чого я вже робив декілька разів ремарку, це та обставина, яка не залежить від України. Тобто це треба визнавати. Да? Подождите, создание правительства в экзиле разве не зависит от Украины? Я, мабуть, давайте ще раз повторю. Питання пов'язане з тим, що коли цей процес деокупації почнеться, в цьому власне є невідомо. Тому що від цього залежать там або внутрішні перипетії в Російській Федерації, або повалення путінського режиму, або будь-що інше, що в той момент знекролить і знесилить Російську Федерацію. Це та невідома, яка не залежить від України на сьогоднішній день. І в той момент, коли це відбувається, після того можна говорити про початок теоретичного процесу деокупації. Теоретичний, тому що в цей момент Україна до цього має бути готова, і як один із інструментів може бути використаний уряд в екзилі. Як саме це буде відбуватися? На сьогоднішній день ніхто не відповість, тому що ми не знаємо, як саме ці передумова відбудеться. Да? Тобто, якщо там умовно якийсь державний переворот Російської Федерації, і там стрільба і тому подібне, можливо, це мілітаристський варіант. Ну вот смотрите, одно из самых важных действий и функций, которые мы сегодня можем выполнять в направлении деоккупации Крыма, говорят многие политики, эксперты, политологи, это актуализация темы временно оккупированного Крыма. Это обсуждение Крыма на различных международных площадках, пусть это будет Совбез ООН, пусть это будет парламентская ассамблея Совета Европы, ОБСЕ и так далее. Да? И создание вот такого органа в экзиле и присутствие премьер-министра, да, Автономной Республики Крым, там, других министерств, оно бы позволило бы участвовать на международных площадках и говорить, и еще больше актуализировать тему Крыма, разве нет? Да. И это... І да. Да, и Ну, это... от, да. Дивіться, я ж кажу, це як один із інструментів, в принципі, в цьому вигляді. І зараз він так само може бути актуальним. Ми маємо дійсно працювати в тому вигляді, щоб нікому не було зручно закрити очі на питання Криму і сказати, що, знаєте, ось ми там давно не говорили, а ми якось забули про це питання. Хоча ми розуміємо, що для багатьох країн, зокрема і континентальної Європи, є дуже незручним постійне нагадування про існування анексії Криму. Тому що воно зупиняє для багатьох діяльність принципу «business as usual». І це просто така от прагматична, але абсолютно така реальність. І в цьому вигляді якраз, можливо, це один із інструментів, який буде застосовуватися. Але я повторюю, що будь-який варіант, пов'язаний з тим, що цей інструмент є позитивний чи негативний, може досліджуватися лише в одному ключі. Якщо ми це перевіряємо в межах якоїсь концепції. Це допомагає нам прийти до якогось варіанту чи не допомагає? Це, знаєте, насправді ж, одне питання – це те, що я хотів сказати буквально 20 хвилин тому, але чомусь забув. Одне із питань, яке важливе, це стратегія, напрацювання для діяльності органів державної влади. Окей, всі напрацювали, в межах неї працюють. А інше питання все одно це легітимність цих дій всередині України. В чому це проявляється? Українці мають розуміти цю стратегію і мають з нею погоджуватися. Для нас і по Криму, і по Донецьку, і Луганську на сьогоднішній день є одна велика проблема. Ми говоримо в більшості своїй серед українців, зокрема, гаслами, пов'язане з тим, що Донецьк – це Україна, або Крим – це Україна. Безумовно, ніхто не сперечається з тим, що це є, що територіальна цілісність України, власне, має бути відновлена. І в цьому вигляді ніхто не визнає Крим російським або Донецьк, Луганську російським. Питання ж в чому? В тому, що це все одно буде мова йти про відновлення територіального суверенітету. Це є складний етап. І в цьому складному шляху ми маємо для себе давати відповіді на питання, пов'язані з тим, що є для нас в цьому випадку перемога. Просто Крим або там, наприклад, краще це ілюструється на прикладі Донецького і Луганського. Да? Повернення Донецького і Луганського під контроль України може відбуватися абсолютно в різному вигляді. Да? Це може бути впинута нам Чечня за своєю суттю, і хоча ми все одно повернемо кордон в цей момент, і відновлено, що наші там прикордонні служби будуть стояти на кордоні. А з іншої сторони, тобто може бути повернення цих територій абсолютно в нормальному вигляді, без там якоїсь ракової пухлини і для цього конституційного ладу, державного механізму всієї України. Тому вся ця дискусія в українському суспільстві пов'язана з тим, що є перемогою і що є поразкою, і які варіанти в цій війні, а це є війна і по Криму, і по Донецьку, і Луганську, для нас є допустимими, а які є недопустимими, цієї дискусії протягом 6 років не було. І, до речі, в цьому якраз є складність для нової влади. Тому що який би варіант вони не запропонували, він буде не сприйнятий.
Ну от я маю на увазі зараз більше Я по Донецьку, Луганську, тому що будуть прийняти, сказати, слухайте, це реальний варіант, але в цьому випадку нам прийдеться прочекати якісь 5 років перехідного періоду. Ні, не підходить. Або цей варіант, зокрема, пов'язаний з тим, що ми повертаємо територіальну цілісність, але от з Чечнею. Ні, не підходить. Тобто все це питання того, що для нас, для всіх, треба проговорити, що наскільки все це є насправді складним, і на що ми готові в плані, чим ми готові пожертвувати, чи взагалі ми нічим не готові пожертвувати заради Донецької, Луганської, того ж самого Но Криму. мы и так в этой ситуации жертва. Мы Ні, попали я маю на под увазі те, агрессию. що ми жертва збройної агресії Російської Федерації, тут Да. питань немає. Мова йде про те, що ти коли, наприклад, в геополітичній так само ж це грі, ти граєш. І в цьому для того, щоб отримати щось в куш, або те, що у нас є перемогою, наприклад, повне відновлення територіального суверенітету, може бути здійснена тимчасова така тактична жертва. І в цьому випадку, чи готові ми якимось такими речами жертвувати, чи ні? Якщо готові, то чим? Це питання, знову-таки, тих самих стратегій, які мають вироблятися в Міністерстві закордонних справ. Але те, що я зараз говорив останні декілька хвилин, це трошки під іншим кутом. Це не з боку державної влади, що мають вони запропонувати, а це взагалі наскільки будь-яку пропозицію того ж самого президента, РНБО, Міністерства закордонних справ здатно адекватно сприйняти суспільство. І моя відповідь на сьогоднішній день, що будь-яку пропозицію не здатно адекватно сприйняти. В силу чого? В силу того, що не було взагалі дискусії з цього приводу. По Криму взагалі. Тобто, не знаю, коли ця дискусія розпочнеться, на жаль, мені невідомо. Крымские татары вот с провозглашения независимой Украины говорят о создании крымско-татарской национально-территориальной автономии. И есть несколько опций деоккупации Крыма, одна из которых создание национально-территориальной автономии. Об этом заявил народный депутат Украины фракция «Слуга народу» Василь Мокан. И найдутся ли голоса на конституционные изменения в парламенте, он ответил на этот вопрос. Давайте послушаем его ответ. Внесення змін до Конституції, які можуть дати правові інструменти по деокупації Криму, по міжнародних судах, по відновленню історичної справедливості. Це внесення змін до Конституції стосовно національно-територіальної автономії. І я думаю, що в цьому напрямку також треба рухатись. Це вже все-таки спільна робота президента і Верховної Ради. Чому спільна робота? Тому що я є прихильником, наприклад, коли такі речі, досить такі серйозні і доленосні для нашої держави, все-таки мали би ініціюватися з боку глави держави. Як вона тільки з'явиться у парламенті, я впевнений в тому, що 226 голосів вона назбирає точно. А далі ще питання активної адвокаційної кампанії, тому що 300 голосів завжди у парламенті збирати складно. Хоча я вважаю, що тут мали би об'єднатися всі проукраїнські і державні сили. Проголосует ли Верховная Рада в случае введения законопроекта в Раду за изменения в Конституцию? Якщо сьогодні його внести, ні, не проголосує. Я не був би такий впевнений, як представник уряду в парламенті, що якби сьогодні його внесли, отримали б 226 голосів. В силу тої ж самої проблеми, на якій ми зупинилися. Це достатньо дискусійне питання. Тобто пов'язане з тим, що це дійсно є однією з опцій. Ми маємо проговорити цю опцію, маємо проговорити інші. А ми розмови не почали. Власне, питання пов'язане з тим, знаєте, Подождите, найгірші... почему мы разговор не начали? Вот в прошлая каденция Порошенко, при ней работала Конституционная комиссия по внесению изменений в Конституцию Украины в 10-й раздел, и она даже вынесла свое заключение, то есть уже все есть. И Уже они об еще этом обещали говорили. опубликовать этот текст, который не опубликовали с 2018 прошу прощения, года. Тобто так само у мене в той момент вже були власне пропозиції пов'язані з тим, добре, є робота Конституційної комісії по 10-му розділу, а один раз вона, якщо я не помиляюся, була відносно публічною, коли залучали туди ще інших експертів, які не входили до складу Конституційної комісії, але слухали їх думки. Після того цей процес зупинився. Знаєте, в чому біда найбільша? Це так само, як і в багатьох процесах, пов'язаних з кримськими татарами, ми згадуємо про це в травні місяці. І так само ж Конституційна комісія багато в чому так і працювала. Питання пов'язане з чим? Внесення змін до Конституції України, так чи інакше, це є питанням суспільного договору всіх українців. Я говорю про те, що дискусія має тривати має відбуватися всередині українського суспільства в широкому сенсі. Коли, знаєте, нічим не гірше закінчувалися будь-які зміни, до речі, пропозиції змін конституційні за каденції Порошенка. Це коли не обговорювався взагалі законопроект до його внесення, він вносився, навіть більш-менш хороший законопроект, він потім гинув в Верховній Раді.
Чому? Тому що не було процесу цієї публічності і прозорості. Перед цим, наприклад, в 2014 році один із таких законопроєктів вносився президентом в той момент, те, що називається нахрапом, пов'язаний з розподілом повноважень між різними гілками, власне, між різними органами державної влади. Ну і куди він дівся? Нікуди. Так само, власне, якщо ми готові починати процес внесення змін будь-яких, ми навіть не говоримо, просто я кажу про саму форму, не про зміст. Стосовно 10-го розділу, так само для того, щоб цей законопроект мав шанси, його спочатку треба обговорювати не в стінах парламенту. До речі, мабуть, вперше я погоджуюсь з тим, що президент має відігравати якусь серйозну роль в процесі внесення змін до Конституції тільки в контексті, власне, РК Криму. Тому що зараз це питання і безпеки, і зовнішніх відносин, насправді. А в інших випадках, мені здається, президента взагалі треба усувати від процесу внесення змін до Конституції, крім того, що у нього право законодавчої ініціативи, все інше. Центр прийняття рішень і взагалі мозковий штурм має відбуватися в парламенті. Еще одна тема, буквально несколько минут до завершения нашего эфира. Бывшие послы США в Украине осуждают попытки разрушить отношения между странами. Послы заявили о попытке втянуть украинское государство в американские внутренние дела. Давайте послушаем цитату. Нас вражають спроби втягнути Україну у внутрішні політичні процеси в Америці в контексті майбутніх виборів президента Сполучених Штатів у 2020 році. Ці зусилля сприяють хибному та токсичному наративу, який не має підґрунтя в реальності американсько-українських відносин, щоб послабити відносини між США та Україною та внести розкол між двома країнами. Це не відповідає інтересам жодній із країн. Ми рішуче засуджуємо такі зусилля, якими хочуть розділити наші держави, і закликаємо офіційних осіб в обох країнах разом запобігти крокам, які лише завдадуть шкоди нашим двостороннім відносинам і віддалять наші країни одна від одної. Вот такое заявление от 7 послов США в Украине мы сейчас услышали. Как вы оцениваете? Это позитивное какое-то заявление? И чего? Это просто заявление такое декларативное? Или все-таки можно чего-то от него потом ждать, на него обратят внимание и, возможно, предпримут какие-то меры? Якби від мене в цій історії щось залежало, я, мабуть, десь те саме сказав. Пов'язане з тим, що власне, певною мірою секрет Полішанеля пов'язаний з тим, що дійсно не треба втручатися в внутрішні справи інших країн. І, м'яко кажучи, не треба, а ще й страшно втручатися в внутрішні справи таких країн, як Сполучені Штати Америки. На жаль, ми зараз констатуємо той факт, що ми не в той момент, коли ми сидимо і думаємо, чи варто нам втручатися, чи не варто втручатися, або залучати Україну як об'єкт в цих всіх процесах. Ми вже втягнуті туди. На жаль, ті наслідки, які для нас будуть, вони будуть негативними. Тому що це почалося з справи Манафорта, коли в цьому випадку, в цьому процесі приймали участь заступник голови Служби безпеки, директор Національного антикорупційного бюро, і на той момент народні депутати. Далі, після того, ми пам'ятаємо ситуацію з Україна-Гейт минулого року, і те, що зараз може відбуватися, це лише стане логічним продовженням того, що вже відбулося. Ми ж бачимо, що потім, пам'ятаєте, так от якраз на сьогоднішній день ці пленки Деркача, вони не створили, якщо ви побачите, того резонансу, який створили попередні дві події, які згадували. А хто нас втягує в це все? В цьому випадку я не можу однозначно це сказати, тому що, на відміну від деяких експертів, які точно впевнені в тому, хто це втягує, хто це опублікував, я просто не був поруч з тими людьми, які їх публікували. Да? Тобто ті люди, які в курсі, вони, мабуть, в той момент знаходились там. Я не знаю. І просто висновок зараз на сьогоднішній день полягає в тому, що мені здається, що зараз робить, зокрема, і Офіс президента, це витримуючи максимальну паузу і відсторонюючись від цих процесів, це максимально те, що єдине можна робити. Тому що ми вже не впливаємо на той сніжний ком, який вже катиться. І те, що Україна буде неодноразово спливати в контексті внутрішньоамериканських процесів, зокрема виборів осінніх, це факт. Зараз просто нам щастить, тому що більше обговорюється між республіканцями і демократами, зокрема з боку Трампа, там вплив Байдена на процеси з Китаєм. Як тільки ці закінчаться, перейдуть на Україну. І, на жаль, це дійсно, нам це не на користь. Спасибо большое. Богдан Бондаренко, эксперт с конституционного права, был гостем нашей студии. Благодарю, Сағолнас. А мы завершаем этот блок. Не переключайтесь. Далее Прайм Айдар Муждабаев, Коршкенч.